Де найкраще місце на землі? Де зелені хмари яворів заступили неба синій став. На стежині сонця я зустрів, привітав його і запитав. Всі народи бачиш ти з висот, всі долини і гірські шпилі. Де ж найбільший на землі народ? Де ж найкраще місце на землі? Сонце усміхнулося здаля. Правда, все я бачу з висоти. Всі народи рівні, а земля там найкраща, де вродився ти. Виростай, дитино, пам'ятай, батьківщина – то найкращий край.